На календарі понеділок, 19 серпня, інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Безкоштовне лікування безпліддя – нова послуга. Молодіжна піша проща – шлях очищення. День пасічника – справа життя. Українські сили могли зруйнувати міст через річку Сейм у Глушковому, а також завдали удару по мосту у Званому. Українські війська продовжили наступати по всьому фронту в Курській області 18 серпня і несуттєво. Президент Володимир Зеленський заслухав доповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського про ситуацію на фронті і наступ українських військ у Курській області. Перш за все, фронтова ситуація і наші заходи контролю над нею. Тривають важкі бої на Покровському напрямку «Захист Торецька». Вдячний за кожен результат у знищенні окупанта, сказав він. За словами Зеленського, Україна працює над забезпеченням зброєю та необхідними сильними рішеннями партнерів наших дій на фронті. Сирський також доповів про нові деталі операції в Курській області. Досягаємо поставлених цілей. На ранок є і чергове поповнення обмінного фонду для нашої держави, зазначив Зеленський. Президент і головком також обговорили українську ракетну програму. Нагадаємо, українські війська продовжили наступати по всьому фронту в Курській області 18 серпня і несуттєво, але просунулися у південно-східному напрямку від Суджі. Вчора було опубліковано геолокаційні кадри, де видно, як українські війська завдають авіаудару по мосту через річку Сейм у Званому на південний схід від Кореневого. А сьогодні у РФ знищено третій міст через Сейм в Лушківському районі Курської області. Міст був розташований на західному фланзі російського угрупування, яке намагається втримати позиції у районі Тьотькіного. В Україні кількість заборонованих від мобілізації збільшилась до 930 тисяч. За тиждень ця кількість перетне межу в 1 мільйон. Про це повідомив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. За його словами, на сьогодні мобілізація не забезпечує потреби війська, бо мобілізований ще не боєць. Він ним стане за 3-6 місяців. Заступник міністра оборони наголосив, що нормальною побудовою захисту держави є, коли одні воюють, а інші працюють на оборону. В Україні безоплатно лікують безпліддя. Таку послугу цього року вперше включили до програми медичних гарантій. Загалом нею вже скористалися 346 пацієнток. 130 жінок завагітніли і скоро стануть мамами. Як закарпаткам скористатися програмою, розкажуть мої колеги. Українці можуть безкоштовно лікувати безпліддя. Новий пакет лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій додано до програми медичних гарантій. Це фантастична річ, що наша держава знаходить кошти і можливість і фінансувати таку важливу проблему. Знаєте, що мільйони українців роз'їхалися, мільйони залишилися і народжуваність стрімко падає. Разом з тим фінансування такої допоміжної програми наближає нас до інших країн Європи. Не гайте час, звертайтеся в обласний центр планування сім'ї напряму або до свого акушер-гінеколога і використовуйте можливість, надану державою. Демографічна ситуація Україні бажає кращого. Її ще більше ускладнила війна. Приховуючи нагальність цього питання на лікування безпліддя, держава передбачила цьогоріч понад 1,8 мільярдів гривень. Отримати послуги лікування на цей рік має можливість 30 тисяч пацієнток. З 30 тисяч пацієнток, які мають можливість отримати дані послуги, отримали тільки 346 пацієнток. Але радує те, що вже 130 жінок на сьогоднішній день народило. Якщо взяти статистику попередніх років, то це стільки за рік по всій Україні народжувало на протязі року. Зараз ми маємо 8-й місяць. Ця статистика, я сподіваюся, буде покращуватися. За один цикл штучного запліднення держава сплачує понад 60 тисяч гривень. 18 українських клінік уклали відповідні договори з НСЗУ та вже працюють за цим пакетом послуг. На Закарпатті наразі таких клінік ще немає, але жителі краю можуть скористатися пакетом послуг, приміром, у Львові. Що мені дуже приємно, це те, що я бачу в переліку тих клінік, заклади, приватні заклади, які є на ринку послуг понад 20 років. Тобто це є клініки, які мають стійку репутацію. У програмі протипокази зведені до мінімуму. Що ж потрібно, аби отримати безкоштовне лікування безпліддя? Маршрут такого пацієнта
абсолютно звичайний. Пацієнтка може звертатися до свого лікуючого лікаря, може звертатися до сімейного лікаря, які створюють її направлення, до акушер-гінеколога. І вже акушер-гінеколог, який буде в складі консиліуму в закладі охорони здоров'я, створюють висновок цього мультидисциплінарного консиліуму, затверджують його медичним директором, і така жінка має право, маючи на руках уже все обстеження, має право звернутися в найближчу клініку на вибір. Раніше були покази 3-4 роки непліття для звернення за допоміжними репродуктивними технологіями. Сьогодні в наказі обозначено 1 рік. Дуже звели до мінімум протипокази і дуже розширили покази. В уряді розраховують, що таке рішення дасть можливість народитися більше, ніж 10 тисяч маленьким українцям щороку. Наразі 5 закарпаток пройшли онлайн-консультування. Ще одна невдовзі отримає лікування. Варто додати, медичний заклад гарантує конфіденційність лікування. У місті Мукачево Закарпатської області медсестра порушила військовий облік. Жінка є військовозобов'язаною та мала з'явитися до ТЦК, але проігнорувала повістку. Про це йдеться у вироку, який Мукачевський міськрайонний суд Закарпатської області ухвалив 13 травня. Згідно з судовими матеріалами, обвинувачувана має середню спеціальну медичну освіту за спеціальністю «Сестринська справа». Тому так само, як і всі інші медики України, в період дії воєнного стану є військовозобов'язаною. У квітні жінка отримала попередження від начальника ТЦК і повістку з викликом на 10 квітня для проходження медичного огляду. Про наслідки ухилення від військового обліку фігурантка знала. Однак, попри відсутність поважних причин, для неявки до військкомату не з'явилася. Такий її вчинок кваліфікували як кримінальне порушення. Під час судового засідання медсестра повністю визнала свою вину. Погодилася на спрощений розгляд справи та попросила суддю обрати її як покарання штраф. Суддя врахував щире каяття обвинувачуваної та задовольнив її прохання. Тепер жінці потрібно сплатити штраф у розмірі 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 51 тисячу гривень. Далі в нашій програмі не залишаємо без уваги наступне повідомлення. Безоплатне зубопротезування та лікування для військових і ветеранів. Нагадуємо, хто може отримати послуг безоплатно. Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці. Гранична вартість наданих медичних послуг не може перевищувати для зубопротезування 14 984 гривні, на лікування 24 952 гривні. Детальну інформацію можна дізнатись за номерами телефонів центрів ТЦК та СП у вашому районі. Цими вихідними близько 300 вірян Мукачівської греко-католицької єпархії об'єдналися та взяли участь у пішій прощі. Шлях протяжністю близько 11 кілометрів з Мукачева до Іванівців. Саме такою була остання дорога священномученика Теодора Ромжі. Проща стала можливістю очистити тіло та душу, помолитися та поспілкуватися з Богом. Більше про 18-ту пішу прощу Мукачівської греко-католицької єпархії дивіться вже в наступному сюжеті. Пані Аліна долає шлях протяжністю 11 кілометрів з Мукачева до Іванівців. Військовослужбовиця взяла участь у молодіжній пішій прощі, організованій Мукачівською греко-католицькою єпархією. Долучалися з Хуста чи Великий Бичків, а так як до Мукачева нам ближче, то вже вирішили до Мукачева. Племінники Хреснята, Марічка, Іванко і сестра. З дітьми шлях священномученика Теодора Ромжі долає і пані Марія. Жінка щороку долучається до прощі та з проходженням цього шляху очищує розум та душу. Зізнається, долати таку відстань фізично не складно. Дуже піднесено, дуже легко. Навіть не відчувається, що ми вже пройшли. Скільки ми вже? Майже годину йдемо. Мене навіть не відчувається. Здається, 15 хвилин. Сьогодні мій чоловік, отець Василь, мої діти, мої парафіяни, друзі, колеги. Всі. Цьогоріч піша проща об'єднала близько 300 вірян з різних куточків Закарпаття. Учасники рушали від собору Кирила та Мефодія та пройшли слідами священномученика Теодора Ромжі. Розпочали свою світлу подорож молитвою, яку очолив єпископ Теодор Мацапула. Християнське життя – це не є тільки якась приватна справа, це є також і свідчення перед іншими людьми своєї віри, своїх переконань.
і свідченням добра, і свідченням, перш за все, власним прикладом. Для кожного християнина проходить якийсь певний шлях до якоїсь певної мети. Воно, що є також і публічним виявом нашої віри, що, в принципі, покликаний через хрещення робити кожен християнин. Маємо дуже багато гарної молоді, і ця проща, хоч вона тут з Мукачева до Іванівці робиться вперше, це не є акція, яка робиться вперше в нашій єпархії, тому що завжди така проща в нас проходить із Хуста до Великого Бичкова. І вже таким певним зростом стала організація цих паломництв, і ми вже побачили потребу, щоб дати можливість більше учасникам із Закарпаття, нашій молоді, брати участь у таких прощах. Піша проща має на меті не випробувати фізичні можливості вірян, а дати змогу помолитися, допомагає подолати труднощі душевні та наблизитися таким чином до Бога, кажуть святі отці. Разом з молоддю пройти, проходити ці такі духовні обнови шляхом цієї прощі, то цього року так ми вирішили, щоб поділити в єпархії, одночасно зробимо дві локації, дві прощі. Одна із Мукачева до Іванівців, тому що це був шлях, який проходив був наш блаженний мученик Теодор Ромжа практично в момент своєї смерті. Тобто перед своєю смертю він проходив цей шлях. Тому цей шлях є шляхом таких роздумів, молитви, шляхом десь такого певного самопізнання, пізнання Бога. Оце такий, це. І відповідно так само є і першим наміром, це є намір нашої, це молитва за нашу Україну, за нашу батьківщину. Кожен, хто прийшов пройти пішу прощу, переслідує власну мету. Та всі вони молилися за перемогу та мир у рідній державі. Для мене важливо бути разом з Богом. Також ці прощі для мене важливі, тому що є можливість познайомитися з новими людьми, також провести свій час з друзями на вихідних. Я вже один раз долучався. А складно подолатиме? Чесно кажучи, так, але заради Бога я думаю, що нічого не жаль. Дуже важливо відчувати єдність із християнською молоддю, відчувати, що ви маєте спільність, відчувати, що справді є люди, які теж вірять в Бога, які готові слідувати за ним. І, власне, хочеться, знову ж таки, сфокусуватися на Богові, помолитися, відчути його присутність, також взяти намір певний на цю прощу. І взагалі гарно провести час. Наскільки я знаю, то буде також служба, тому як-не-як це буде Євхаристія, це в нас, є дуже такий важливий елемент. Нас об'єднує молитва, нас об'єднує спомин про Теодору Ромжу. В першу чергу це є пожертва, ми вкладаємо свої сили, свій час у цю прощу. Подолати шлях вірянам вдалося всього за 4 години. Завершили прощу службою Божою на місці замаху на блаженного священномученика Теодора Ромжу. У Тисі на кордоні з Румунією виявили чергове тіло людини, повідомляє Державна прикордонна служба України. Про потопальника повідомили прикордонників румунські колеги. Течією його несло до українського берега. До місця події викликали співробітників ДСНС і Нацполіції. Наразі тіло дістали з води, кажуть у Державній прикордонній службі України. За даними прикордонників, загиблим виявився чоловік середнього віку. Документів при ньому не знайшли, тому наразі проводяться заходи щодо встановлення особи. Прикордонники Мукачівського загону спільно зі співробітниками митниці викрили спробу незаконного ввезення наркотиків. Незаконний дурман знайшли за допомогою службової собаки на КПП «Дзвінкове». Легковим автомобілем кермував 39-річний громадянин Угорщини. Пакунок з кількома грамами рослинної речовини, найімовірніше канабісу, оглядова група знайшла в сумці з-під ноутбука. Більш широкий асортимент наркотичних засобів був захований у технічних порожнинах автомобіля. Зокрема, в повітряному фільтрі прикордонники з митниками виявили невеличкі пакуночки з білим порошком та білими кристалами, кілька синіх таблеток та рослинну речовину в сигаретах, зі слів водія. Це були кокаїн, мефедрон, екстазі та канабіс. При виявленні наркотиків прикордонники проінформували співробітників СБУ. Вирішується питання щодо порушення кримінального впровадження за статтею 305 Кримінального кодексу України. Цьогоріч школярі розпочнуть навчальний рік 2 вересня. У краї вже активно триває підготовка до початку навчального року. Зокрема, у Верхньокоропецькій громаді продовжується перевірка укриттів з метою забезпечення безпечного освітнього процесу. Яких вимог мають дотримуватися заклади освіти, дивіться вже за мить.
Електроживлення, питна вода та місця для сидіння – ці та не тільки зручності мають бути в укриттях у закладах освіти. Цьогоріч школярі розпочнуть навчальний рік 2 вересня. У краї вже активно триває підготовка до початку навчального року. Зокрема, у Верхньокарпатській громаді продовжується перевірка укриттів з метою гарантій безпечного освітнього процесу. Спільно із ДСНС перевіряємо заклади освіти на дотримання пожежних норм, правил укриттів, по порядку по укриттям, щоб укриття були укомплектовані згідно по закону України, згідно постанов. В укриттях має бути відповідно, скільки є учнів, щоб було стільки місць, де вони можуть розміститися, у садочках, щоб були навіть місця, де можуть діти і прилягти, як відпочити, так як повітряна тривога може тривати і 2-3 години. Також було розроблено рекомендації та вимоги щодо того, чи має бути оснащене укриття та яким характеристикам повинне відповідати. У дошкільних закладах освіти громади наразі є всі необхідні технічні речі. Провели штукатурку всього, забетонували і все поштукатурили, це тут і побілили, зробили ось такий косметичний, скажімо так, більш такий ремонт. Відповідні, бачите, ігрушки, все, для того, щоб діти почували себе в безпеці. Питна вода, ми щодня її міняємо, цю воду там стане надовго. Технічна вода, якщо дитині треба помити ручки або ще щось. Аптечка, звичайно, використаємо кілька разів чого, але ми її не використовуємо. Слава Богу, не було ніяких таких випадків. Облаштували укриття в закладах освіти за кошти сільської ради та міжнародних партнерів. Це була півниця, облаштовували відділ освіти, робили, і плюс ще спонсорська допомога, людина в біді. Зробили нам кришу, поставили плитку, оснащили, а це ми друге, все, що могли, іграшками забезпечили, а біотуалет у нас дітям є, а другими і такими іграшками, всім, що маємо, забезпечили самі. Турбуються за безпеку найменших українців, тому адміністрація забезпечила укриття необхідними речами згідно затверджених протоколів. У нас є 2 поверхи, вони на другому, з другого поверха йде спочатку вихователька веде старших дітей, потім йдуть друга група і виходить по стрілках, не знають, що треба приходити сюди. Комісія особливу увагу присвячувала перевірці наявності добре видимих планів евакуації. Аудит наразі триває. Всі роботи з організації безпечної ситуації для дітей буде завершений до початку навчального року. У Рахові водійка з 4-місячною дитиною в авто вилетіла в кювет. За попередніми даними, водійка автомобіля Mercedes-Benz не впоралася з керуванням, з'їхала в кювет та допустила зіткнення із земляним насипом. Про це повідомляє управління ДСНС Закарпаття. В результаті 27-річну мешканку села Ділове, а також її 4-місячного сина було заблоковано в салоні. Прибувши на місце, медики екстреної медичної допомоги змогли самотужки дістати немовля, а жінку за допомогою спецінструментів деблокували бійці ДСНС. Також надзвичайники від'єднали акумуляторну батарею для попередження загоряння, додають в управлінні. Упродовж січня-липня 2024 року до місцевих бюджетів Закарпатської області громадяни та суб'єкти господарювання сплатили майже 4 мільярди 897 мільйонів 466 тисяч гривень податкових зобов'язань. У розрізі податків протягом 7 місяців 2024 року найбільше надходжень до місцевих бюджетів традиційно забезпечили платники податку на доходи фізичних осіб. Зокрема, місцеві скарбниці отримали майже 3 мільярди 240 мільйонів гривень ПДФО. Понад 817 мільйонів гривень сплатили суб'єкти господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування. Також серед лідерів з наповнення місцевих бюджетів податок на землю – майже 382 мільйони гривень. Підприємці Закарпаття можуть отримати фінансову допомогу від провідних українських банків. Як вони можуть скористатися актуальними державними і партнерськими програмами підтримки, розповіли на черговій онлайн-зустрічі «Діалог влади та бізнесу». Зокрема, банки пропонують державні чи власні ініціативи фінансової підтримки для придбання і встановлення альтернативних джерел енергії, розвитку підприємств переробної агропромислової галузей, компаній-експортерок тощо, зауважив директор Департаменту економічного та регіонального розвитку Закарпатської ОВА Тарас Триндяк. Нагадуємо, що для бізнесу також продовжує регіональна програма розвитку малого та середнього підприємництва. Нещодавно її розширили, тож підприємства переробної, промислової та сільськогосподарські товаровиробники, які є учасниками програми, доступні кредити 5-7-9% та виготовляють кінцевий продукт для споживача, також можуть претендувати на відшкодування з обласного та територіального бюджетів відсотків позики, інформує Закарпатська ОВА.
3000 кілометрів подолав етап, аби потрапити із Англії в Україну. 12 днів добирався в Ужгород на велосипеді. Ночував у 18 готелях та просто неба по всій Європі. Об'їхав 8 країн і нарешті він на місці. Дорогою чоловік збирав кошти для українських дітей, що постраждали від війни. Як минулася мандрівка, вже знають мої колеги. У мене є такий комп'ютер, що показує карту. Є освітлення, трохи їжі. Тут у мене обладнання для батарей, для електроніки, щоб заряджати всі девайси. Трохи одягу, зубна щітка, є деякі ліки та кілька речей на випадок, якщо проколиться шина. Це всі речі, які знадобилися британцю Ету Тапу, щоб на своєму велосипеді добратися в Україну. Із міста Шеффілд до Ужгорода їхав на своєму велосипеді 12 днів. Це була дивовижна подорож. Я побував у 9 різних країнах. Спочатку Англія, потім Франція, Бельгія, Люксембург, Німеччина, Чехія, Польща, Словаччина. Кожна країна унікальна, має свою культуру і ландшафти. Але мені подобаються гори, пагорби. Тож останні дні в Польщі, їзда по Словаччині мені дуже сподобалися. Щодня в дорозі Ед проводив близько 10 годин. Долав майже 250 кілометрів. А ще збирав кошти для дітей України, що постраждали від війни. Ми збирали кошти на благодійність для організації «Голоси дітей». Це українська благодійна організація, яка допомагає дітям, що постраждали від війни. Ось такі три причини мого приїзду. Через сайт благодійної організації Global Giving Foundation для голосів дітей. Якщо люди хочуть зробити пожертву, вони можуть стежити за нашою подорожжю і в соцмережах. В загальному проїхав близько 3000 миль. Разом з ним їхали ще двоє друзів з Австралії. Але через серйозну поломку велосипедів в дорозі вони затрималися. Для ЕТА такі дальні подорожі на велосипеді – звична справа. Є дві речі, які я найбільше люблю. Це їзда на велосипеді та пригоди. Я вже об'їхав на велосипеді весь світ. Америка, Європа, багато місць. Найбільша моя подорож – це через Америку. Від західного до східного узбережжя. З Орегону до Вірджинії. Це близько 7-7,5 тисяч кілометрів на велосипеді. Це довгий шлях. В Ужгороді чоловіка зустріла подруга з Мукачева. Валерія у перші дні повномасштабної війни виїхала в Англію. Саме Ед прийняв жінку з її 10-місячною донькою у себе вдома. Я познайомилася з ним в Англії. Він запросив нас до себе на проживання, коли почалася війна в Україні. Коли я була в Англії, в той час він подорожував Америкою. Він із Заходу їхав на схід Америки на велосипеді. Для мене на той час це було дуже великим здивуванням. Коли він сказав, що він хоче приїхати з Англії в Україну, це визвало в мене велику радість і велике захоплення, тому що це неймовірна подорож. Англійці повністю на нашій стороні, вони дуже хвилюються за українців. Як бачите, вони готові робити навіть такі речі. Повністю безкорисливо. На Закарпатті чоловік вже два дні. Відвідав різні міста краю, побував у Карпатах, а ще на виноградниках Закарпаття. Під час поїздки Ету з друзями вже вдалося назбирати для дітей України близько 3000 доларів. Збір триває. Власне, як і мандрівка. Чоловіки планують продовжити свою подорож до столиці України. Ед каже, що хоче показати всьому світу, що у боротьбі проти ворога потрібно єднатися, адже війна насправді не так далеко, як здається. Я хотів показати людям у себе вдома, що ця війна в Україні близька до нас, до Англії. Ось я сів на велосипед і можу ним дістатися. Це не так далеко. Люди повинні розуміти, що ця війна близько. Україна – це ваша країна. Це неправильно, що Росія намагається її захопити. Я хочу, щоб це припинилося, щоб була справедливість, щоб була компенсація за те, що вони зробили, і щоб в Україні настав мир. Слава Україні! У рамках проєкту «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації внутрішньо переміщених осіб» за підтримки Агентства ООН у справах біженців відбулася офіційна передача велосипедів працівникам Ясінянського територіального центру. Передали громаді три велосипеди, один із них електричний, ще два – механічні. Соціальним працівникам в нашому гірському регіоні такий транспорт є справді необхідним, адже завдяки йому вони зможуть дістатися населених пунктів із великою віддаленістю – один від одного. Та надати потрібну допомогу тим, хто її потребує. Загалом велосипеди отримали 4 громади в Закарпатській області. Та Ясінянська територіальна громада є однією з них, адже стала прихистком великій кількості вимушено переміщених осіб. Загальна вартість отриманих велосипедів українського виробництва становить 63 700 гривень.
19 серпня в Україні відзначають День пасічника. Закарпаття – край, де процвітає бджолярство. Тут не тільки збирають медову продукцію, а й покращують популяцію та селекціонують бджіл. З нагоди професійного свята наша знімальна група поспілкувалася з родиною Керек. Життєвою справою цього подорожжя стала пасіка. Побували наші журналісти і у магазині меду. Тож, як почувають себе закарпатські бджоли і чи є попит на мед, дивіться вже в наступному сюжеті. Щороку 19 серпня українські бджолярі відзначають професійне свято. Робота пасічників дуже важлива, адже окрім збору медової продукції, вони піклуються про популяцію бджіл. А від цих комах напряму залежить збереження біорізноманіття на планеті. Україну за правом можна вважати колискою бджільництва, адже перший рамковий вулик у 1814 році винайшов наш співвітчизник Петро Прокопович. Цей винахід поклав початок широкого вивчення медоносної бджоли та управління її життєдіяльністю в інтересах людини. Мед цікавив людину дуже давно. І раніше люди теж збирали мед, але у них не було звичних вуликів, вони лазили за медом на дерева і звали таких пасічників бортниками. Але 210 років тому наш співвітчизник Петро Іванович Прокопович придумав перший в світі рамковий вулик. Петро Іванович був фундатором першої в Європі школи пасічників. І придумавши цей перший в світі рамковий вулик, він зробив революційне, приголомшливе звершення. Тому що до цього мед відбирали у бджіл, буквально їх знищуючи димом. А Петро Іванович вивів рамку як самостійну частину житла бджіл і дозволив пасічникам спостерігати за життям бджіл і при необхідності втручатись в хід їх розвитку. І тому я вважаю, що саме в Україні зародилось мудре, дбайливе, гуманне пасічництво. Зараз популяція бджіл знаходиться під загрозою. На Закарпатті добре знають про цю проблему і дотримуються усіх можливих заходів, аби збільшити популяцію цих комах. Міжнародна екологічна організація «Спостерігачі землі» визнала бджіл найважливішою істотою для збереження екосистеми земля. Думайтесь, від 60 до 90% їжі, яку споживає людина, залежить від комах-запилювач і, власне, від бджіл, наших Apis mellifera. Використання гербіцидів, пестицидів і інших хімічних засобів, на жаль, сприяє тому, що бджоли гинуть, втрачаються природні медоноси, втрачається природна кормова база для бджіла, це важливо. В Україні набули значного поширення три аборигенні породи бджіл – українська степова, карпатська та поліська. Згідно закону, на території Закарпаття можна тримати виключно карпатську популяцію. Україна – це, напевно, єдина країна, в якій, яка може похвастати, що в її екосистемі живуть і процвітають три аборигенні популяції бджіл. Це поліська, українська степова, ну і в нашому Закарпатті є теж, чим маємо ми теж пишатися і не забувати про них. Розказав пан Степан, завідувач відділу селекції та репродукції карпатських бджіл, і про специфіку роботи на закарпатських пасіках. У нас край більше спеціалізується на розведенні бджіл, ніж на отриманні продукції бджільництва. Якщо багато, думаю, звернули увагу на те, що в нашому краї досить багато пасік. Це через те, що це йде розмноження для того, щоб поширювати карпатських бджіл на пасіки, де їх потім використовують на медозборах. Пасічництво – по-справжньому родинна справа. Сімейство Керек займається бджолярством з 1996 року. Кажуть, на пасіці пройшло все їх життя. Тут зростали сини та формувалася віддана любов до природи. Ми завели 10 бджолиних сімей, і це стало нашим життям, частиною нашого життя так інтегрувалось. Наші діти виросли на пасіці, вони були постійно з нами. Це вже, можна сказати, сімейний бізнес. І правильно сказав Степан, що це не лише робота нашого життя, це справа, якою ти живеш. Тільки навесні вигляне перше весняне сонечко, вже Степан біжить на пасіку і вже починає дбати за наших бджілок. А вони йому віддячують, вони вдячують йому гарними медозборами. Тепло згадує подружжя свого наставника у бджільницькій справі Гайдара Василя Антоновича. Не дивлячись на поважний вік, пан Василь продовжує справу пасічника. Сьогодні ми поспілкувалися з його донькою, пані Євгенією, яка завідує медовою крамницею. Жінка розповіла, що попит на закарпатський мед є. Попит є, люди стали дуже освіченими. Вони вже багато знають про мед, і тенденція до любові до цього саме смаколику далі
все більше і більше. Люди приходять, люди люблять, люди цікавляться, люблять, щоб їм розказали, показали, посмакувати. Найбільш популярні такі сорти, звичайно, це акація. Дуже люблять, тому що це і дітки люблять, він довго залишається рідким. Ось він тут у нас такий світленький він, гарненький. Дуже люблять гречаний мед. Гречаний мед люблять дуже старші покоління, тому що це мед їхнього дитинства. Він дуже насичений, дуже такий, ось такий темненький мед, і вони його дуже люблять. Щиро вітаємо пасічників з професійним святом. Нехай праця приносить задоволення, а бджоли радують смачним медом. У місті Миколаєві-Дністровському, що на Львівщині, пройшов 5-й традиційний турнір з боксу «Кубок Галичини». Цього року у змаганнях взяли участь 150 боксерів із більше 20 команд трьох країн – Латвії, Молдови та України. Закарпаття на турнірі представляли 5 юних боксерів із СОГДЮ США під керівництвом тренерів Валерія Вишньова та Валерії Шпоти. Вихованці цієї школи показали відмінні результати, здобувши кілька призових місць. Зокрема, боксери вибороли 2 золоті, 2 срібні та 1 бронзову медалі. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!